Всем привет, Руслан, канал Крута Рыбалка, друзья, всем здоров. Ну что, чего с вами на рыбалочку? Сейчас по времени, я вам скажу, сколько по времени сейчас, вот 11:43, и мы тики едем. Ну, сегодня, так сказать, планы на после обед порыбачить. Сейчас поедем, подивимся, что, як оно по местам. Я думаю, десь-то якір кинем. Сегодня в темі дня. Не брав свій ротбодік, сьогодні чисто фідер, думаю, чисто класичний фідер, думаю, на нього подупасить. Так хочеться посвідити, так як без суєти. Ну, ви ж бачили, карасик вже почав клювати, доволі непогано. Так що, думаю, сьогодні у нас буде в темі дня карасик. Так що, друзі, такі от плани. Вам, як завжди, гарного перегляду. Ось тут яки, та поїхали. Людей сьогодні небагато. Так, тряпочка обов'язково треба. Пускай стоїть, зараз замішаємо. Прикормочка в мене там світла. Намішав, коротше, там все, що було, потрошки. Того. Ну, коротше, все в кучі. Я думаю, буде працювати. Друзі, гляньте, яка сьогодні погодка. Гляньте, який містячок. Просто супер. Це я був тут попередньої рибалочки. Дубасив карасів. Ну, коротше. Сьогодні хочу чисто на фідерок. З класичною кормушечкою. Ну, коротше, все зв'язав. Зараз замішаю кашки. А парик у нас. Ну, я думаю, потроху. Так сказати, десяток би карасів піймати і буде супер. Ну так, інформацію зібрав, карасик потроху клює. Зранку прокльовую, ну невеличкий такий. Ладоха в плюс. Ну, ви ж знаєте, в риболовлі ж головний процес. На сьогодні передають переміну погоди. В районі 5 вечора обіцяють дощ. Ну, ви ж знаєте. Дождик я люблю. Так що, зараз мішаємо прикормочку і туди. Така зборна вийшла. Ну, нормально. Фух, пиль пішла. Я думаю, отак раз і парочку білих. Три штучки. Це для початку. Така буде презентуха. Що наша тут кашка? Нормально. Тому треба ще трошки теж додати каші. Ой, каші, води. Буде на те, що треба. Що, погнали, друзі? Перший заброс. Перший заброс на сьогодні. А ну-ка. О! Гарно летить. Є. Сьогодні вирішив так на розслабоні порибачити. Чисто фідерок один. Посидіть, покайфувати. А ну. Ой, нормально. Як воно буде? Тун-тун-тун. Таку вершинку поставив. Легеньку. Так, ну що. В принципі, все заряджено. Зараз трохи добавлю ще води. Що щось воно. Сухенька стала. Друзі, перша покльовочка. Пройшло, я не знаю. Ну, минути дві, тільки от закинув. От тільки роздягнувся і вже бачу. Диво. Є перший. Друзі, перший є. А ну там що за розмір? Жаровий. О, і палку якусь тянув. Все в кучу. О, плотвина. Ніфіга собі. Неочікувано. Він така красуня. Плотвина. Так, ну, плотва. Сьогодні нам не цікаво. Ну, якщо буде клювати, дуже гарно, то будемо брати. Поки її відпустимо. Так що поки. Пускай пливе. Значить, що там? Опарика з'їла. А парика з'їла. Зараз піднаживлю. Це, звісно, опа. Що тут у нас? Ну, в принципі, кормуху можна трохи ще теж додати. О. Що там зацепилось? Так, давай же ж нам карасів. Йо-моё. То плотва така ж добре, ну, хоча ж карасів.
Щось є. Сіло. А ну, карасик чи ні? Я дуже сподіваюся, що це карасик. А ну. Ну, похоже на плотва. Да, гляньте. Плотва. Я бачу, що люди ловлять карасів на пружинку. А в мене от на фідерок таку снастку ж класичну. Ну, бачите, плотва. Зараз не знаю, зараз закину. Якщо буде така, так сказати, плотва, то не хочу я. Поставимо пружину. Друзі, що я вам скажу? Фідер, звісно, діло хороше, але щось воно тут не хоче. Я сижу тільки так, чупа-чупс. От дві плотвини і покльовки плотви. Щось не хоче. Коротше, вирішив засадити я пружину. Думаю, на пружину ми точно карася беремо. Може, щось на фідер дуже дрібна плотва. Не скажу, щоб часто вона клювала, ну клює. Коротше, вирішив на пружину попробувати. Думаю, пружинка тут точно спрацює. Зараз якраз і провіримо це діло. Будемо, коротше, на пружину ловити. От і не заставило себе довго чекати. Я думаю, то карась, така покльовочка була. Що значить пружинки? Монтаж такий, такої пружинки і оп, працює. Цей монтаж реально працює. Та ну то карась, я в цьому не сумніваюся. О, знаєте, і прийшло буквально, я не знаю. І бачите, перший пішов. Пружинки працюють. Пройшло буквально минути дві. Так, це у нас спрацювала плаваюча насадочка. І такий жаровий розмір. Жарові красики підійшли. Так, де ж наш там садок? Садок. На фідер таке, плотва, мілка плотва. Ну, тут він щось не дуже у мене виходить на нього. Ладно, ну то таке. О, отак якраз буде те, що треба. Треба було раніше кинути пружинку. І було діло. Ну, хотів, думав, на фідерок же ж посидіть, думав, що щось таке. Ну, бачу, що по берегу, що пружинка працює краще. Тим паче, попередня рибалка була на пружинці і було просто супер. Щось так загнуло. О. Друзі, це добрячий. Просто. Як він вжарив. Мені не встиг вам зісняти. О, хороших. Нічого себе. Ого. Що там таке? То хоч карась. Ну. Да, щось. Добрячий. О, друзі, добрячий. Карасик. Гляньте. Що я кажу? Пружинки мої творять чудеса. Плаваюча насадочка. Ой, йо-моє. Так, зацепилось. Блін, зав'єм гамузом. Опа. Ох. Гляньте, який. Ні, ну це... Питань нема. Просто. Так, а сьогодні щось він наплаваючий. Ну, я думаю, зараз потепліше він і перейде. Плаваючий буде працювати лучше, ніж опарик. Це вже провірено. Так, іди до свого друга. Ну, нормально, а то сидим щось туди-сюди. Друзі, оце я закинув, так закинув. Тільки, блін, не подивився. І кінчик така, уп, і все вже. Це все. У мене там ще один є. Це вже два штуки я зламав. На цьому спінінгу. Блін, не подивися, що воно там. Ладно, зараз поміняю, у мене там десь лежав ще один.
Колись їх три штуки було. Да, є. Це, по-моєму, самий такий слабенький. Ось, ви бачите, теж діло було колись. А зараз цей поставлю. Це чи жорсткий, та вроді ні. Ну ладно. Рогозапасний є. Дубби. Поставив ту цю вершинку красну, я вам скажу, що вона така подебеліше буде даже. Я думав, воно слабо. О, карасик. Ух ти, це щось гарне. Блін, як на фідер класний ловить. Це, звісно, кайф. А ну де ти? Тебе не бачу. А, ти вже тут. А ну. А, ух, який гарний, теж дебелий. А де що твори? Так. Друг. Тихенько. Опа. Так. Тихенько. Опачки. Гарнюня який. Так, що у нас тут? Ага, опарик. Тепер опарика захотів. Ні, ну розміри, гляньте які. Це просто вже супер. Такі добрячі. Так, іди до своїх друзів. Опа. Того разу я там угостив, карасики віддав. А цього разу, мабуть, підуть на жаріоху. Так, ну що? Огонь. Просто супер. Друзі, чуть не забули. Хоча як ми можемо таке забути? Так, що в нього бутерброди з сиром та печенюга. А 50 грам чаю. За риболовлю. Настоявся чи ні? О, нормально. Вроді нормальний. Погода, звісно, то як подує, то холодно, то сидиш жарко. Ну, традицію треба не порушувати. Чайку дати по-любому. Потроху клює. Клює карасик, всі ловлять, всі руками махають, то есть так рибалка йде. Блін, мені так вершинка так це подобається, красно, просто. Вона каже сама дебело. У мене досі що було. При тому, у мене там якась теж була, я вже не пам'ятаю якого кольору, теж була хороша. Я її зламав, це було у мене, та що я сьогодні зламав, вона така хліпенька, це така, я вам скажу. Просто кайф, реально, просто кайф. Ну ладно. Ще попробую чайку бахнуть. Ви знаєте, за перших збитих це святе. Друзі, вдруг хто їсть, всім смачного. Якщо ви знаєте, якщо щось буде цікаве, будемо включатися. Карусель. Не дадуть і чаю попити. Це добре, звісно, коли так. Де ти там? Ох! Блін, такий фідер став дзвонкий. Нічого, тихо. Такі карасі. Здрасте. Так, ну це добре. Коли карасі дають, не дають попити чаю. Що там заклинило. Так, а ну-ка. Ці кушері біля берега, звісно. Ну, там де кушері, там і рибка. Та дай я тебе відцеплю. Ого. Торбиночку йде, а ми продовжимо попити чайку. Нормально, так потроху.
і на сковорідочку та наловив. Ну, де ти там? Ти дальничка взяв. Вроді непоганий. Да. Тут він, а ні, таких жарових розмірів. Опарик. Наш опарик. Ой-ой-ой, куди ти, куди ти? Куди ти тікаєш? Опа, оп, оп. Є. Ну, що у нас, друзі, сьогодні тут вийшло з вами? Ну, норму, так сказати, піймали свою. Гляньте. Ну, так сказати, взагалі не густо. Ну і не пусто. Так, тихо, забризгай цю камеру. Десяток є? Інтересно, є? Я думаю, що є. Так, тихо, тихо, тихо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Вроді так, якщо правильно посчитав. Чи ні? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять. А вроді дванадцять. Ну, дванадцять штучок. За півдня на один фідер, зараз в районі 5 часов вечора. Так що так. Ну, багато покльовочок було холостих. Ну, менше, ніж в той раз, що я був. А що, друзі, друзі карасиків жарових наловив, сьогодні підуть на жарьоху. З фідером, так сказати, оснастка щось мені не задалось. Ну, а пружинка моя, бачите, карасів наловила. Ну, так що карасик ловиться. Рибалочка просто супер. Ладно, я поїхав додому. Дякую за перегляд. З вами був Руслан, канал Крута Рибалка. І до зустрічі. Всім пока.